Пане президенте, ми знаємо, щойно ви мали розмову із президентом США Джо Байденом. Поділіться, будь ласка, про що говорили, які домовленості? Дуже дякую. Ми на постійному контакті зі Сполученими Штатами Америки на різних рівнях, з Білим домом, з конгресменами. І для нас ця підтримка США дуже потрібна. Зараз говорив з Джо Байденом. Він запевнив 100%, що буде підтримувати Україну, зробить все, щоб був позитивний результат. Я впевнений, у мене немає сумнівів, що Сполучені Штати залишаться з нашим стратегічним партнером. Безумовно, є всередині Сполучених Штатів виборчий процес, безумовно, є різні погляди на різні питання, але все ж таки, незважаючи ні на що, я впевнений, що більшість американців і більшість політичної еліти на нашому боці. Ми будемо на контакті постійно з президентом Байденом, домовились про це, деякі деталі не буду говорити, але я думаю, що в рамках G7 зустрічі найближчим часом ми зустрінемось онлайн. Насиченим на події видався цей ваш робочий візит. Було підписано дві нові угоди у сфері безпеки із Францією та Німеччиною. Ви мали виступ на Мюнхенській конференції, були проведені десятки зустрічей. Виділіть, будь ласка, найголовніші підсумки для України за результатами зустрічі. Щоб нікого не образити, одразу скажу, що всі зустрічі важливі для України. Угоди, а це дійсно був пріоритет, тому що це не тільки розмова і не попередні домовленості, це конкретний результат. Я завжди до цього відношусь сенситивно. Якщо я виїжджаю кудись, для мене дуже важливо привести результат в Україну. Чи то на полі бою посилити нашу армію, чи то захист нашого неба, цивільним допомогти або закрити дірку в бюджеті, буває таке, бо війна. І сьогодні дві угоди з Німеччиною і Францією. Дуже важливі, потужні. Все ж таки десятирічні угоди на цей рік від Німеччини. 7,1 мільярда підтримки. Це такий потужний пакет. Поки що немає гарантій безпеки зі Сполученими Штатами Америки. Команди вже працюють. Два етапи розпромовин вже були. Бачу в цьому найближчому часі позитив. І поки німецька угода, напевно, вона одна з найпотужніших. Хоча, тим не менш, вони дуже відрізняються. І французька угода сильна. Ми очікуємо з серйозним пакетом. Є по ньому вже рішення Еммануеля Макрона, а також його очікуємо в Україні. Він сказав, що все буде, про дату не можу поки що через безпекові нюанси говорити. Це також важливо. Три угоди є. Сьогодні у нас була розмова ще з кількома країнами. Є домовленість про безпекові угоди. Є домовленість сьогодні, навіть конкретизували деякі нюанси, де були питання або розбіжності. Погоджені ще декілька угод, і ми будемо нарощувати ці безпекові гарантії. Я не вважаю, що це альтернатива допомозі Сполученим Штатам. Мене просто запитували про це. Я вважаю, що це така дуже важлива, абсолютно інша additional, така потужна допомога Україні, на яку можуть розраховувати українці не на рік, не на два, на 10 років. А також дуже важливо, щоб люди розуміли, якщо угода десятирічна, це не значить, що 10 років війна. Ні, це говорить про те, що ці країни з нами, там це гарантії безпеки, якщо агресія повернеться навіть після закінчення війни. Це гарантії безпеки для України, вони різні, не тільки зброя, там і реконструкція тощо. Тому це дуже важливо, що у нас такі довгоочікувані і довготривалі гарантії безпеки з країнами-партнерами. Окремо є зустрічі, де ми домовились про оборонні пакети з кількома державами. Там і про артилерію, і про, як про снаряди артилерійські 155-го калібру. Великі пакети є, але поки не прийшли, не можу сказати. А також про гаубиці, і про виробництво, і про копродакшн. Непогані, я вважаю, непогані дуже зустрічі.
Одна з головних тем дня – Авдіївка. Ви від наших військ, ви про це говорили на Мюнхенській конференції і, зокрема, схвалили таке рішення командування. Водночас міністр оборони написав, що Авдіївку ми повернемо. Що для цього потрібно? Сьогодні з президентом Байденом, коли ми розмовляли, і нашим людям, мені здається, це також важливо, що президент знає деталі. Президент Сполучених Штатів. Тому я й кажу, що вони близькі нам союзники, а не десь там за океаном. І він визнає, що послаблення допомоги зброєю Україні – це результат той, що вийшов з Авдіївкою. І всі визнають. І тому я також це розуміючи, ми хочемо зберегти життя наших хлопців. Я радий, що таке правильно виважене рішення є у військового командування, і ми про це говорили. Я радий, що ми працюємо в цьому напрямку, однаково розуміємо все це. Але те, що ми повернемо обов'язково, ми все повернемо. Ми нічого цим вбивцям не віддамо. І це факт. Абсолютно. Я в цьому впевнений. Головне, щоб ми всі були в цьому впевнені. Щоденно. І перемога буде. Пане президенте, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, навзаєм.